була проблема, і є вона на сьогоднішній день, залишається, що діти, наприклад, на порушенням полурухового апарату, вони не можуть спускатися вниз, щоб отримати обід. Наразі вони є зараз, у нас кімната є сьома, там вони їм приносять їжу і там вони харчуються. Сесія міської ради прийняла рішення про виділення коштів і добудови їдальні до школи 2-3 ступеня. Сьогодні ведуться роботи, вже освоєно біля 3 мільйонів. Ну, найближчим часом, я думаю, наступному році, можливо. Ну, як буде фінансування, ми будемо мати їдальню, діти будуть повноцінно і харчуватися.